Другого дня. Марко Вовчок. Другого дня притомилась я дуже, та й сіла спочити в холодку під вербою. Округи мене то жито половіє, а в житі купка льону голубо цвіте, то ячмінь колоситься, от далекий гайок синіє, пісочаний шлях угору закручується, як золота нитка. День Бог дав жаркий, і вітерець не дмухне, тихо, тільки якась пташка сама собі щебече, наче моя душа бідолашна, та гудуть бджоли понад пахучою гречкою.